І починається післяобідня, їда, жири, овочі і яйка. Яйка жарені без великої кількості олії, навіть на маленькій кількості олії, уточню. Тому бажаю кожному з нас створювати свою форму так, як ви це робите, смачно, легко і з задоволенням. Па-па! Від сторони Натарашко, сьогодні приїхав з футболу, з волейболу і маю невеличку травму, але завдяки тому, що дружина зготувала таку смачну страву, про травму думати неможливо. Туди входить одна з найдорожчих ковбас Іспанії, ну, серединка, більше серединки по ціні, тобто діапазон її. Плюс входить один з найцінніших продуктів на планеті Земля, це курячі яйця, дякувати Богу, що люди їх почали їсти, вживати і донесли стільки корисної інформації до нас на рахунок них. Плюс туди входять саме додаткові ферментативні, назву їх вуглеводами, але це не повноцінні вуглеводи, тому що це овочі, які тільки деяку частину несуть енергії, а більшості виконують ферментативну функцію. Дякую Богу за це, Боже. Дякую тобі. І зараз ми будемо приступати до цього харчування. Я, чесно, виснажений. Харчування в мене з низькою вуглеводкою, ну, в принципі, середнього рівня поки що. Сушка ще не категорична, і протеїни не вживаю, ні креатин, ні БЦА. Тому живу на продуктах, які створив Бог. Дякувати тому, що є мотивація, дякувати всім підписникам, які приходять, дивляться в Інстаграмі, в Фейсбуці, ну, частково в Ютубі. Дякую вам, ви прикольні. Па-па, рухаємось вперед. Зайшли на іспанський ринок. Що нам показує цінова політика? Ми бачимо ковбаси, сальцесончики, тобто все, що хоче душа. Ціни, в принципі, є кусючими, якщо переводити з української гривні. Але якщо ти береш тут якусь ковбаску, то будь впевнений, що вона є індивідуальна, тому що дуже маленька кількість таких ковбасок присутня у супермаркетах. Тобто люди тут платять за те, що вони їдять щось індивідуальне. Тобто в Україні таке зустрінеш майже на кожному ринку. Але тут, на жаль, ти цього не зробиш. Тобто на кожному магазині такої ковбаси немає. Вона тільки є в окремих місцях. Так само як продукти такі, як гречка і різні такі українські сири і тому подібне. Ось дивись, це шланг, яким постійно кожного обіду миють, значить, наші любі друзі. О, цей сир. Сир. Сири. У нас теж такі є класні. Вони, значить, беруть і промивають ринок. Я думаю, чому на краківському такий сморід. А тут відчуваєш чистоту, тут є хлорка. Сам прикол в тому, що запах хлорки дуже такий маленький, мінімальний, але відчувається чистота. На кожному ринку в Іспанії є туалет адекватний, де ти можеш зайти безкоштовно, помити руки, помити ноги, помити голову, все, що ти хочеш, можеш помити. І там буде охайно, чисто і прикольно. І на кожному ринку також є охоронець, який просто дивиться за порядком. Він відноситься до поліції. Чи це погано, не знаю, чи це добре, не знаю, але такі ринки саме в Іспанії. Можливо, саме і зсередини будується така чистота у цілій країні. Ось так, друже. Па-па! Ми зайшли в таку дуже смачну пекарню. Тут продається дуже багато штук смачних. Зараз буду замовляти собі ось такий колісон томата. Моцарелла. Жіночка тут у нас одна. Думаю, може бути деколи черга, але пекарня смачна. Ми їмо мучне, тільки пам'ятаємо, контролюємо. Залежно, в яких цілях ми це робимо. Тут є різні ходоги, тут багато чого різного. З атунчиком, з такими штучками. Па-па. А ось наша піца щитмілу. Зараз вона буде заходити в цю духовочку. Друзі, сир, помідори, перець, також м'яско, яке присутнє там додатково в різному виді, свиняче. У мене тут пара, дуже сильно не можу сконцентрувати. Тобто, якщо взяти до уваги повністю склад піци, вона є калорійна, тому ми будемо її їсти, враховуючи зменшення калорій в загальному. Вибачаюсь за неякісне відео. Па-па! Ми тільки що дискутували, як розводять в Україні людей, які хочуть ремонтувати телефон, і заодно зготувалась наша піца. Що тут сказати? Слів бракує. Чемпіони, ну що, дивись, в принципі, тут входить кількість інгредієнтів, жир м'ясний,
Є також перець, є зелений, червоний, є помідор, є томатна паста, трішки грибочки. Олії на дно, плюс грибочки, як підказала мені щойно дружина. Ну, саме калорійне з цього всього це є тісто і ковбаска, ми брали її натуральну, ми заплатили за пів кілограма ковбаси 10 євро, це солідно, тому ми довірились виробнику. Ось, плюс взяли ще трішки хамончика свині, ну своєрідно так називають м'ясо в'ялене з свинини, сердо в Іспанії. Ми йдемо зараз дивитися фільм до нашої подруги з Валенції, ой, точніше з Венесуели. Далі, можливо, якісь будуть деталі по споживанню, я обов'язково вам включу. Па-па! Пам-барарам-пам-пам-пам-пам! Маленький мікро-перекус. Друзі, це м'ясо. М'ясо запечене без краплинки олії в власному соці. З додаванням різних там приправ. Це вже дружинний там момент, секрети. Не знаю, що там таке, але смачно. А це ось сьогодні до вечора також мушу з'їсти. Посипано сіллю, в середньому до 5 грам стараюсь споживати солі. Більше шкодить, менше, ну, 3 грами можна їсти. Ось, залежно від організму, звісно, якщо ти важиш там 55 кілограм, кількість солі тобі потрібна менше. Я важу 90-91, 92, ну, там, по-різному вага показує зараз, тому що процес сушки, він не такий жилкий, як здається. Все. Бажаю тобі споживати, якщо ти все-таки на похуданні, замість таких солодощів, печеньок і тому подібних штук, їсти овочі та м'яско. Друже, ну що може бути смачніше? Слава Богу, смачно, па-па.